Перемовини щодо долі Криму без кримських татар неможливі. Про це заявила заступниця міністра закордонних справ Еміні Джепар. Меджліс кримсько-татарського народу обов'язково братиме участь у підготовці до засідань Кримської платформи. Вона також розраховує на підтримку Верховної Ради, зокрема щодо ухвалення тріади законів щодо статусу кримсько-татарського народу як корінного та змін до Конституції про кримсько-татарську національну територіальну автономію. За словами Еміні Джепар, це підсилить позиції України у перемовинах з партнерами. В кожному елементі цієї архітектури є роль Меджлісу кримськотатарського народу. Зокрема, ми розписували роль, разом з вами, до речі, працювали над проєктом декларації Кримського саміту. Ваші зауваження, пропозиції ми включили в цей проєкт. Однозначно передбачена роль і участь Меджлісу в самому саміті, який буде проходити 23 числа. До перемовного майданчика слід залучити якнайбільше союзників України, впевнений народний депутат Рустем Умєров. Крім наших західних партнерів, слід співпрацювати з Туреччиною, каже нардеп. Тим паче ми вже маємо кілька позитивних прикладів, зокрема звільнення з російської неволі заступників голови Меджлісу Ільмі Умєрова та Ахтема Чийгоза. Я, як співголова групи дружби з Турецькою Республікою, неодноразово наголошував щодо важливості участі наших турецьких колег в процесі звільнення. І це може бути також звернення до інших наших партнерів, які завжди нас питають, чим вони можуть нам допомогти.